У свої 18 чарівна та мила Леночка Козак із села Велика Кісниця на Вінниччині може сказати, що вона дуже щаслива людина. Нещодавно дівчина стала на весільний рушник із коханим Вадимом, створивши гарну молоду родину. За словами близьких, вона дуже добра та хороша, турботлива, любляча дружина, чуйна невістка, яку в родині вже сприймають немов рідну доньку. Незабаром Лена стане ще і професійним перукарем. Здійсниться її давня мрія – дарувати жінкам красу та впевненість у собі. Рідні пишаються своєю Леночкою і понад усе хочуть бачити її завжди радісною, щасливою та усміхненою. Нині коханий чоловік Вадим, свекор Анатолій та свекруха Альона продовжують вітати молоду хазяйку з днем народження, який вона відсвяткувала 30 серпня. Та від усього серця бажають недавній іменинниці, аби вона і надалі виблискувала, немов діамант, своєю красою та добротою. Щоб її щира душа ніколи не зазнавала образ, а з милих очей не пролилося жодної сльозинки, ну хіба що від сміху. Нехай те, про що мріється, обов'язково збувається. Кожен наступний день усміхається радістю і достатком, а Господь дарує многії благії літа у любові та щасті. Зі святом вас!